Доброго здоров'я! Давно ми не виділи. Низьки з вами поговоримо за стереотипи про Закарпаття. Май конкретно, як люди на Великій Україні представляють собі наш маленький край. Та там тільки мадяри і цигани живуть. У Закарпатській області живе маленько більше мільйона людей. Із них біля 150 тисяч приписують себе від мадярської національності, ще 14 тисяч від ромської національності. А кото десуть тут і другі люди з того мільйона? Треба би поникати статистику, не? Там на Закарпатті роботи взагалі нема, одні контрабандисти та заробітчани. Ну, на одного боку, в цьому стереотипові є крупиця гіркої правди, бо з роботою то й тяжко, або на другого боку не вповідомо ж домакусь отак намертво. Наприклад, це знаєте за кавельоварку Неспресо? А це знаєте ж, добра половина світової вироби ріхтується туй на іному заводові у Закарпатській області. Та казати, що туйка живуть самі лингарі, теж не дуже справедливо, не? Толем у Закарпатті, отець говорить по-закарпатськи, мати по-мадярськи, син по-чеськи, донька по-українськи, тютка по-румунськи, вуйко по-словацьки, стрийна по-німецьки, сваха по-мацкальськи і вшиткися між собою розуміють. Фух, туй даже не знав, як це коментувати. Релятивно із другими регіонами України у нас дуже велика концентрація, можна так оповісти, представників інших національностей. Айбо сяка фігля, яку сте тепер виділи на екранові, не може бути трансльована на вшитках. І це буде просто глупостю. Никайте чого. Тут вам є табулка з національним складом населення Закарпатської області по переписові 2001 года. Значить, більше 80% записали себе українцями. Тут вже не буду казати, як у тій цифрі інтерпретували руснаків, поникаємо на друге. Із цього списка нараз понятно, ож тут не є такого геотію фіглі, ож кожна родина є намішана, ож кожна родина є з наколочених усяких національностей. То просто такого не гонно бути. Історично, воно усе так було, що люди майбільше жили у моноетнічних селах. Значить, було село Руснацьке, було село Румунське, було село Мадярське. Вони поміж собою не мішали. Родини поміж собою сяк не создавали. Був звик удаватися лише на своїх, женитися лише на своїх. Ото було тут нормально сяк усяди, а подагде держиться даже дониз. Та ситуацію, котру ми виділи описану у тому мемові, ми можемо стрітити лише у містах, де тут і етнікуми мусили поміж собою контактувати і деякся капчати. А то лише великі варуші може. Ужгород, Мукачево, Севлюш. І то там ото не є домінантна ситуація. Да, як так. Ой, та там на Закарпатті одні сепаратисти. Ну, сяко я чув дуже часто. Ясне діло, айбо сяка фігля ходить ще з 91-го року, відколися розсипав Совєтський Союз. Но чогось біда сталася не у нас, а з другого боку. Так? Та й руно там тепер захищають цю державу і наші хлопці теж. О, ти з Закарпаття, а я також гуцулка по бабусі. Ха-ха-ха-ха-ха. Сама й люблю. Коли зайдете у сувенірний боут попіля Ужгородського замка, та можете си купити гуцульську вишиту сорочку, гуцульський вишитий лайбик, повну магнітиків на холодильники з гуцулами, деяку фінджу із модним гуцулом, котрий дує у трумбету. Айбо реальна ситуація така, ож гуцулів у нас дуже мало. Гуцулів то крупиця народа у верховині Рахівського району. Все, конець. Більша частина Закарпатської області до гуцулом ніч немає, а тим більше Ужгородський замок. Чого тоді так сталося? Ож ушитки асоціюють нас сугубо з гуцулами. Та просто, бо Гуцульщина то розрекламований туристичний бренд, а ушиткое другое Закарпаття нікому репрезентувати. Завто за нас ніч не знають. Да як сяк? Напишіть мені, будьте добрі, в коментарі, які ви знаєте стереотипи за Закарпаття, котрі вас, аж дуже мерфилять. Буде мені інтересно почитати. На низька раз усе, красно дякую, майтеся.